Сина и Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Сьогодні в книзі приповідок ми читали: Господь не дасть праведникові голодувати. Коли ці слова лунають, якщо ми дослівно їх приймаємо, коли ми довіряємо Богові, то Бог нами опікується. Коли ж ми опікуємося, дбаємо самі про себе, то чому Бог має дбати про нас, як ми дбаємо про себе? Ситуація дуже проста. І коли ми довіряємо Богові, Бог може неймовірні речі в нашому житті творити. Але важливий цей елемент довіри. Я роблю, що можу, часом більше, часом менше, але все інше довіряю Богові. Або зворотньо. Приходить якась проблема, трудність, криза. Я не можу нічого зробити. І я довіряю Богові. Маю якусь фінансову проблему. Знов довіряю Богові. Віддаю цю справу Богу. Бо кажу, я, Боже, не можу зайнятися. Коли ми віддаємо Богові? Ми так і кажемо. Коли вже немає ні на кого надіятися. Як це часто буває? Дуже рідко. І тому Богові треба нас загнати в кут, щоб ми вже не могли на кого надіятись. І тоді аж ми починаємо вірити Богові. Вам не здається це дивно? Це дивне. Що ми довіряємо Богові в маленьких речах, в середніх, в великих. Йому довіряємо, коли аж є безвихідна ситуація. Але Бог дбає завжди і повсякчас. Що значить дбає за праведника? Праведник – це який живе в правді. Праведник – це який праведно і правильно виконує заповіді Божі. Господь хоче допомогти кожному з нас. Господь прагне подбати за кожного з нас. Чуєте? Прагне. Але Він не може на силу нас ощасливлювати. Це так, як в житті. Ви знаєте, як хто має особливо дітей. Ти хочеш їм якнайкраще, але як вони не хочуть, ти чого не зможеш зробити? Маєш товариша, який робить дурниці, хочеш йому допомогти, а він чи вона не хочуть. Так і Бог не може нас насильно ощасливлювати. Не може насильно робити нас щасливими, успішними, багатими, чи в житті чогось досягнути. Коли ми дивимося на святих, це щось неймовірне. Святі втілювали мільйонні проекти, не маючи ні одної копійки в кармані. Святі навертали народи, не маючи ніякої позиції в тому суспільстві. Святі повертали рух суспільства, коли щось було не в тому, не в тій стороні. Чому? Тому що вони довіряли Богові. І святі – це не супергерої, супермени, які могли все зробити. Ні. Вони були звичайні люди. Але в них була віра. І вони довіряли Богові. І вони цією вірою жили. Тому питання до всіх нас. До мене. До кожного з вас. Чи я вірю Богові? Чи я покладаюсь на Нього? Чи я довіряю? Коли будемо довіряти Богові, Господь не дасть нам, що ми голодували. Не дасть нам, що ми перебували в якихось кризах, проблемах, труднощах. Не дасть. Але Він не може втрутитись до нашого життя доти, доки ми не почнемо довіряти Йому. Благословення Господнє на вас, того благодатію, чоловіку любим завжди, нині повсякчас і на віки віків.